Невдовзі Івано-Франківська дітвора матиме змогу поринути в казкові часи середньовіччя, адже в мікрорайоні триває відновлення тематичного ігрового майданчика «Фортеця». Дитяча відпочинкова зона тривалий час була занедбана і більше нагадувала руїни після фатальної битви, каже мешканець мікрорайону Павло Василик. Він полюбляє історії про лицарські турніри, а нещодавно батьки навіть подарували завзятому воєводі меча. Коли Павлик побачив, що майданчик почали відновлювати, навідується сюди чи не щодня. Ну, я так люблю ігри з мечем, бо мені подобається, як б'ються з мечами. І це моя найулюбленіша гра. Ну, я хотів би саме, щоб побудували замок там, де всі хлопці могли грати в війни, такі, щоб могли воювати. Реконструкцією фортеці займається міське управління капітального будівництва. Оскільки на даній території вже були дві конструкції у формі веж, розповідають проєктанти, їх вирішили відновити. Окрім історичних фортець, тут також встановлять сучасний дитячий майданчик. Аби дорослі мешканці мікрорайону могли розважитися після трудового дня, фахівці галузевого управління запланували ще спорудження зони для різновікової категорії людей. Воно відновлено десь в вигляді середньовічного мається замку, правда, більш такої на дитячу тематику, ну, і з, мається, і з відпочинковою зоною, що там не тільки для дітей, а ж влаштуванням шахматного столу чи тенісного для більш дорослого населення. Вартість відновлення дитячого майданчику сягає 1 мільйон гривень. В мікрорайоні розташована 22-га школа. Одна з найбільших в Івано-Франківську, зазначають у мерії. Тож, сподіваються, фортеця буде до подоби і тамтешнім школярам. Ще роботи тривають, ще не видно, як воно буде. Насправді буде дуже красива фортеця. І я думаю, що це одна з окрас буде навіть не тільки цього мікрорайону, а нашого міста. Офіційне відкриття дитячого майданчика відбудеться наприкінці року. На честь реконструкції фортеці мешканці мікрорайону влаштують сімейне свято.